Україна підписала угоду з Міжнародним банком реконструкції та розвитку для реалізації проєкту «Східна Україна. Воз'єднання, відновлення та відродження». В рамках угоди ми отримаємо позику 100 мільйонів доларів, повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на своєму сайті. Кредит надається на 27 років під 0,25% річних, і перші 12 років будуть пільговими. Найближчим часом буде підписана угода між Міністерством фінансів і Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, а щодо використання цих кредитних коштів. Які проекти реалізують в рамках проєкту «Східна Україна. Воз'єднання, відновлення та відродження» і на що підуть ці 100 мільйонів доларів, поговоримо з нашим гостем Ростиславом Замлинським, першим заступником міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пане Ростиславе, доброго вечора. Доброго вечора, пане Максиме, доброго вечора, шановні слухачі. Хотів вас відразу спитати, дивіться, проєкт «Східна Україна. Воз'єднання, відновлення і відродження» передбачає залучення інвестицій, зокрема, для відновлення сільського господарства. А про які саме проєкти йде мова? Дякую за запитання. Я насамперед хотів би сказати, що це результат домовленості, який відбувався на Міжнародному економічному форумі минулого року в Маріуполі. Це домовленість між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Міжнародного банку реконструкції і розвитку. А стосовно напрямків використання коштів, так, частина цих коштів буде скерована в розвиток транспортної інфраструктури для того, щоб покращити транспортну сполученість, а інша частина на підтримку відновлення сільської господарської галузі. Як нам відомо, Луганщина, особливо північна Луганщина, північ Луганщини – це, власне, аграрний край, де є активні сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства, і, власне, на їхнє підсилення інвестиційну спроможність скерована друга частина, власне, цих коштів. Що саме передбачає? Перша річ – це є формування, будування, будівництво сучасної лабораторії для перевірки сільськогосподарської продукції. Тобто мова йде і про тваринництво, і про рослинництво. Така лабораторія повинна передбачати весь спектр різноманітних аналізів, експрес-тестів, в тому числі для забезпечення і видачі документів для забезпечення здійснення експортних операцій. Це є перша складова. Друга складова – це є формування робоча назва сільськогосподарського, логістичного і сервісного хабу, де би мали бути і інфраструктура, елеватори, станція технічного обслуговування для сільськогосподарської техніки, певні тренінгові центри для фермерських господарств, можливість також отримувати досвід і консультації міжнародних партнерів, а також просувати свою продукцію на зовнішні ринки, в тому числі Європейського Союзу. Наступна річ – це є розвиток існуючих і формування нових сільськогосподарських кластерів. Тобто мова йде про формування, підсилення діючих, формування нових кооперативів, які б займалися виробництвом і, можливо, переробку сільськогосподарської продукції. От, власне, саме оцей останній напрямок, ми передбачаємо, що він дасть можливість створити до 4000 робочих місць на Луганщині. Дивіться, пане Ростиславе, я вас хочу запитати. Ви говорите про те, що створять елеватори на півночі області, створять певну лабораторію. А яка це форма власності буде? Ну, тобто, так. Буде займатися і розвивати свої навики сільському господарству. Могли б ви пояснити, якої форми власності будуть ось ці лабораторії, елеватори, про які ви говорите? Тобто логіка яка? Ви отримуєте гроші, ці гроші ви потім перепозичаєте якимось підприємцям, які хочуть створити елеватори. Чи ці елеватори, вони будуть державної власності, і там, наприклад, фермери зможуть підганяти до них свої машини якимось чином на пільгових умовах користуватись? Ну от поясніть цей момент. Напевно, я хочу відповідати раніше, ніж дочув до кінця ваше питання. Тобто лабораторія – це буде власність держави, власність Держпродспоживслужби. Після того, як вона буде побудована, введена в експлуатацію. Стосовно сільськогосподарських кластерів, вони будуть формуватися на базі існуючих сільськогосподарських фермерських господарств. Тобто це буде реальна підтримка конкретно взятого фермера чи конкретно взятого малого чи середнього підприємця. Що стосується сільськогосподарського, логістичного і сервісного хабу, є два варіанти вирішення цього питання. Або це буде у власності комунальній місцевої громади, або це буде у власності, власне, великого сільськогосподарського кооперативу, об'єднання кооперативів, сільськогосподарських кооперативів.
Це питання ми будемо обговорювати безпосередньо там, на місці. І формат використання цієї інфраструктури, а також в кого воно буде перебувати у власності, ми будемо безпосередньо радитися і поговорювати на місцях. Наразі у нас є два варіанти відповіді на це питання, але ми хочемо перше порадитися там з людьми. Тобто або комунальна власність, або власність безпосередньо об'єднання сільськогосподарських кооперативів. Скажіть, будь ласка, у яких громадах реалізовуватиметься ось цей проект «Східна Україна. Воз'єднання, відновлення, відродження» і які громади отримують гроші, які ось вдалося отримати від Міжнародного банку реконструкції? Ну, я би хотів сказати, що громади не будуть отримувати кошти, громади будуть отримувати результат інвестицій. Тобто буде проведено будівництво лабораторії, відповідно, всі, хто є на території Луганської області, можливо, навіть сусідніх областей, зможуть користуватися послугами цієї лабораторії. Якщо ми говоримо про транспортну компоненту, власне, цього проєкту, то це і Старобільський район, і Троїцький район, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, Рубіжне, Кремінський район. Тобто, якщо ми говоримо про транспорт. Якщо ми говоримо про сільськогосподарський аграрний хаб, насправді, на сьогодні місце ще точно не визначено. Ми повинні туди поїхати і подивитися. Ми більше всього схиляємося, що це буде Старобільськ. Або, відповідно, ті всі села, які знаходяться там в радіусі 350 кілометрів. Пане Ростиславе, у проєкті, який презентує ваше міністерство, є рамковий документ, його можна прочитати на сайті, і цей рамковий документ називається «Про політику переселення». А в ньому мова про те, що під час проведення капітального ремонту автомобільних шляхів, а я нагадаю, що планують відремонтувати 183 кілометри дороги, є ділянки, які потребують відчуження, і господарям потрібно компенсувати збитки. Скільки людей можуть переселити під час реалізації цього проєкту? Ну, тут треба розуміти, мова не йде про те, що, наприклад, когось безпосередньо будуть переселювати. Я розумію, що мова йде про сільськогосподарські угіддя, по яких планується проходження тої чи іншої ділянки траси. І існує певний механізм, коли мова йде про відчуження земельних ділянок для суспільних потреб. Є такий механізм. Але з тої інформації, як мені відомо, зараз «Укравтодор» розробляє проєктну документацію, і тоді вже можна буде говорити конкретно, скільки і які. А механізм, ну, він існує, і це не перший випадок, коли для суспільних потреб будуть відчужувати земельні ділянки для того, щоб зробити якийсь важливий загальнодержавницький проєкт. Чи це дорога, чи це нафтопровід, чи газопровід, чи ще щось. На сьогоднішній день можна буде говорити про конкретні ділянки і конкретний перелік людей після того, коли завершать безпосередньо трасу проєктувати і відповідно буде розуміння, куди буде проходити ця дорога. Але ми говоримо про дорогу, яка знаходиться, зараз я можу помилитися в номері цієї дороги, але по пам'яті Старобільськ, Бахмут та Танишівка. Ви як вважаєте, пане Ростиславе, люди погодяться продати свої землі? Чи погодяться люди продати свої землі? Чи погодяться люди продати свої землі, на яких, можливо, буде проходити от реалізація цього проєкту? Це питання комунікації з людьми, тому що перше треба пояснити, що ця земля від них не забирається. Є механізм, що можна домовитися і замість цієї земельної ділянки людина отримує іншу земельну ділянку. Якщо все ж таки людина категорично проти, включається механізм відчуження для суспільних потреб. Законодавець передбачає такі речі. І відповідно людині проводиться розрахунок відповідний по певній формулі, проводиться оцінка і відповідно людині виплачуються ці кошти і земельна ділянка вилучається для суспільних потреб. Тобто тут вже, але на першому місці повинна бути комунікація як з місцевою владою, так і з людьми, щоб вони мали бажання. Ну, пояснити треба, для чого це важливо. Цією ж дорогою будуть в тому числі і вони користуватися. Вони можуть там чи в приватних своїх інтересах, там по особистих питаннях, чи можливо вони це ті ж самі фермери, які зможуть використовувати ці дороги для своєї господарської діяльності. Тому це є питання навіть інтересів загальнодержавницьких. І коли мова йде про загальнодержавницькі інтереси, власне існує такий механізм, як відчуження.
Пане Ростиславе, ну що ж, це, звісно, тема для подальшого обговорення. Дякуємо вам за те, що приєднались до нашого ефіру. Ростислав Замлинський, перший заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, був з нами на зв'язку. З ним говорили про те, що Україна підписала угоду з Міжнародним банком реконструкції та розвитку і тепер має змогу отримати 100 мільйонів доларів на реалізацію проєкту «Східна Україна. Воз'єднання, відновлення та відродження».